Зараз ми з вами знаходимося у місті Херсоні, де ми приймаємо донорів крові та компонентів крові, заготовлюємо і надаємо все, обстежуємо, зберігаємо і надаємо все у заклад охорони здоров'я по потребі. Тобто ті групи і резус, яка потрібна для закладу, ми все надаємо. Ми з січня 24-го року працюємо у цьому укритті. Нас декілька разів обстрілювали, були прицільні прильоти. І тому, щоб зберегти людей, працівників наших, щоб не пострадали донори, люди, які приходять, здають кров, ми перейшли сюди. За 23-й рік ми трошки зробили ремонт, бо треба ж було, як то кажуть, в якісних умовах працювати. Повністю наше, там, де були прильоти, відділення заготівлі крові, донорський відділ, клініко-імунологічна лабораторія, все ми перенесли сюди. Тобто тут ми приймаємо донорів, робимо забори крові, кров переробляємо на компоненти, і головне, що ми її обстежуємо на інфекції, які передаються через кров. Определяємо групу і резус. У нас є менеджер-управитель по зв'язкам з громадськістю. Це є основна робота, вона залучує донорів крові та компонентів крові, щоб вони кожного дня були у нас. Вона працює дає інформацію на Фейсбук, Інстаграм, Телеграм і ту потребу, що ми даємо, група резус негативна, вона пише об'яви, які групи на сьогодні, на завтра нам потрібні. Крім того, у нас є відділення комплектування донорських кадрів, де у нас лікар приймає донорів і 2 медичні сестри. Одна з них викликає донорів. Тобто 60 днів проходить між донаціями крові, і кожні 2 місяці або 3, ну як у нас, як то кажуть, ми вже по часу, ми викликаємо донорів і просимо, щоб вони прийшли, здали кров. У зв'язку з тим, що Херсон зараз прифронтова зона, у нас постійні обстріли, тому залишилось дуже мало населення у місті. І тому ми багато, як то кажуть, залишились без донорів. А донор – це наше, як то кажуть, сир'йо. Є донор, є кров, є компоненти. А донорів дуже мало. Тому для нас це зараз дуже велика проблема. І з нашої сторони ми робимо все, щоб донори були, бо населення хворіє. Люди потрапляють під обстріли і без компонентів крові, як то кажуть, працювати ні одна лікарня не може. Тому ми свою роботу робимо, як то кажуть, гарно. І все, що можемо, робимо з донорством. Ну і допомагають нам трошки з інших місць України з компонентами, з еритроцитом.